коронавірусу. Так, якраз от лякаюча тенденція. Щодень у столичних дитячих лікарнях більше малечі із ковідом. Наша журналістка Оксана Цибуля зараз перебуває в дитячій інфекційній лікарні і знає, яка там ситуація. Оксано, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, скільки діток в лікарні, який їхній стан? Вітаю, колеги. Зараз справді ми перебуваємо на вулиці Дегтярівській в міській дитячій лікарні, і тут досить лячно, оскільки я хочу це порівняти. Знаєте, от як в Чорнобилі. Тут є і чиста зона, так називають цю зону, куди не потрапляють ковідні пацієнти, і є брудна зона. От саме в цю зону зараз зайшли ми. Це є бокси, в яких є ковідні пацієнти або пацієнти з загрозою, які мають підозру на ковід. Також додам, що ситуація в цій дитячій міській лікарні за останній місяць стала зовсім критичною. Загалом тут завантаженість на 70%, і мені сказали, що тут залишилося лише одне вільне місце. Тобто загалом ситуація надто критична. Щодня сюди привозять близько 10-15 пацієнтів. Діти, те, що важливо, от саме в третю хвилю сюди почали потрапляти діти більше з тяжкими ускладненнями. Тобто ситуація ось надто критична, нам про це розповіли в лікарні, прошу пряму мову. 3-4 рази кількість дітей, що госпіталізуються до нашої лікарні, виросла в останній місяць. Це переважно діти із середньотяжкими і тяжкими формами COVID-19. Тяжкість, в першу чергу, обумовлена наявністю пневмонії і дихальної недостатності. Це одна причина. Друга причина – це враження нервової системи, різні енцефалопатії. Ну і третя причина госпіталізації може бути впродовж декількох днів висока температура. Може бути температура 39, 40, і навіть більше градусів. Загалом тут в реанімації перебуває четверо дітей, ще двоє дітей підключені до апарату ШВЛ. І зараз тут ми знаходимося в одному із боксів, і з нами погодилася поспілкуватися мама зі своїм сином, які також хворіють на ковід. Маму звати Світлана, а синочка звати Олексій. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, от як ви захворіли, які симптоми відчували? Заболіли, перший симптом. Алёша проявил, ночью поднялась температура, ни с чего, то есть как бы было все хорошо, играл. Вечер, ну, играл до последнего, было все хорошо, температура поднялась до 39. Ну, ночь сбивала, на следующий день мы попали сюда. Я себя чувствовала прекрасно. Уже здесь я дала температуру. И мой муж точно так же, то есть, ну, он дома, а мы вдвоем здесь. То есть все втроем мы дали практически одинаковые симптомы. Скажіть, будь ласка, як почуваєтеся зараз і чи скоро вже будете одужувати? Ви знаєте, не скажу скоро ли, тому що 4 дні вже температурим, 38,5, ну, не додаємо більше, тому що одразу починаємо збивати. От Алёша буквально зараз збила температуру, тому він такий сидить. Тобто у нього зараз починає падати. І коли додому, поки, ну, вчора зробили рентген, по рентгену, ну, не показало дуже критично. Ситуации. Ну, Алёша у нас пловец, в принципе, так что я надеюсь, что за счет объема легких все-таки как-то немножко лучше будет. Ну, а так пока непонятно. Дякуємо вам, бажаю вам здоров'я. Я ж хочу додати, що загалом ситуація нагадує, що тут критична в дитячій інфекційній міській лікарні, тут залишилося лише одне вільне місце. Також додам, що, як запевнили нас в керівництві лікарні, що дитяча міська інфекційна лікарня забезпечена всіми необхідними медикаментами, тож лікує тут абсолютно безкоштовно. І хочу звернутися до батьків, аби вони берегли своїх дітей і от не пускали їх під час карантину от саме на дитячі майданчики гратися, де дуже багато людей. Краще, якщо ви хочете подихати свіжим повітрям, то можна поїхати до лісу і там вже побути на самоті і не пересікатися з великою кількістю людей. Колеги, вам слово.
Оксано, дякую тобі дуже. Оксана Цибуля, щойно от ми з вами бачили наживо ситуацію в дитячій інфекційній лікарні. Бачимо, що насправді діток забагато стало, які хворіють на ковід. Тут висока температура, щойно ми бачили цю родину, де хлопчик ввечері, начебто все було добре, а потім вночі 39 температура. І дай Боже, щоб ви одужали, щоб все було добре. Бережіть, будь ласка, себе, своїх дітей, носіть маски. Ну це ж важливо.